Минулого четверга ви взяли участь у Конгресі місцевих і регіональних влад України, де з вуст президента і прем'єра прозвучала приємна і, я би казав, довгоочікувана фраза «Тарифи на опалення для населення в цьому опалювальному сезоні не зростатимуть». Це так? Так. Якщо питання звучить однозначно, то і відповідь однозначно так. Про що йдеться? А це було зібрання Конгресу місцевих регіональних влад України при президентові України. Це такий комунікаційний майданчик між місцевою і державною владою. І дуже своєчасно, дуже класно, що цей майданчик з'явився взагалі, бо там відбувається справжній діалог, справжня комунікація з суперечками, з доводами з однієї і з іншої сторони, але завжди з пошуком компромісу. Чому стверджено кажу так? Тому що ми знайшли компроміс, знайшли певне порозуміння, як це зробити. Ми бачимо, що відбувається з цінами на газ на європейських біржах, це просто якесь божевілля. Але разом з тим питання, де український газ, порядку денного ніхто ж ніколи не знімав. А на сьогоднішній день керівництво держави знайшло можливість регулювати ціну на газ для споживачів приватних, мається на увазі мешканців, населення, не лише в частині споживання прямого газу, але й в частині споживання теплової енергії, яка виробляється підприємством Теплокомуненерго. Зафіксована ціна газу на весь опалювальний період 7420 гривень за 1000 кубів для опалення саме потреб населення. Це для підприємств Теплокомуненерго. Це вже є певна пільгова складова, якщо розглядати взагалі ціноутворення по тепловій енергії в Україні. Тобто ми маємо фіксовану ціну на газ, і вона плюс-мінус сприятлива порівняно з тим, що робиться в Європі. Але все одно цього недостатньо для того, щоб ми не збільшували тарифи, тому що ціна минулих періодів вона була ще нижчою. А крім ціни на газ, в тарифі ще є електроенергія, є заробітна плата, є інші складові, які теж треба регулювати. І для того, щоб не загнати в шалені збитки підприємства Теплокомуненерго з метою досягнення цієї мети, не збільшувати ціну на опалення в цьому поточному сезоні порівняно з попереднім, ми шукали компенсатори спільними зусиллями. Що знайдено на сьогоднішній день? Знайдено компенсатор у вигляді збільшення частки відрахування податку з доходів фізичних осіб. Для Славутича це гарна новина в контексті того, що частка податку в доходах міського бюджету більше 80%. Це нетипово, до речі, для міст України. Ми від цього трошки виграємо порівняно з іншими. Але цього точно недостатньо, щоб компенсувати всі втрати для Славутича і для інших міст. І для інших міст в тому числі. Тому тут і є певна недовіра. Да? Ну, от, окей, ми ПДФО збільшили, ці гроші надійдуть. По таким скромнішим розрахункам це буде 11 мільярдів гривень для всіх разом взятих місцевих бюджетів в наступному році, але цього недостатньо, щоб компенсувати всю різницю і втрати для підприємств Теплокомуненерго, тому частково ці кошти повинні знайти і місцеві бюджети. Дехто це зробить за рахунок бюджету розвитку, в кого він більший. По деяким містам, там, де індекс податкоспроможності менше 0,9 або до рівня 0,9, буде окрема субвенція цільова. А по деяким містам, таким як Славутич, буде взагалі індивідуальна історія. Ми маємо на увазі нашу дотацію базову по зв'язку з достроковим зняттям з експлуатації Чорнобильської АЕС. І ми працюємо саме з цим, працюємо з народними депутатами, з головою обладміністрації, з Мінрегіоном, Кабінетом міністрів. І очікуємо вже другого читання проекту бюджету, щоб бачити, що по Славутичу теж все гаразд. А я б взагалі дав би оцінку цим переговорам по збалансуванню не підняття тарифів для населення і компенсаторів для місцевих бюджетів, а там є ще одна важлива складова – це фіксована ціна на газ для бюджетної сфери, чого ми боялися ще більше, ніж компенсації по населенню. Тому що тут є фіксована ціна 7420, ми розуміємо різницю, яка може бути в опалювальний період, в опалювальний сезон, розуміємо, скільки грошей треба з місцевого бюджету на компенсацію ТКЄ, а що робити з часткою, яка бюджетні установи організації, де ціна взагалі ринкова, відпущена там 32 тисячі, в прогнозах 36 тисяч за 1000 кубів. Тут знайшли компроміс, він для нас більш-менш нормальний компроміс. 13990 без ПДВ ціна буде для бюджетної сфери на газ, вона також буде фіксована протягом всього опалювального сезону. Тобто ми уникаємо ризиків шаленої зміни ціни, і ми маємо ціну нижчу, ніж сьогодні ринкова.
За це великий плюс і дякую тим, хто приймав участь в цих переговорах. І ми маємо зафіксувати це для себе як позитив. Але з цих переговорів всі вийшли незадоволені. І я вважаю, такі переговори, мабуть, ідеальні. Ну, не буває так, що всі задоволені були, да? А от коли всі незадоволені, це означає, що кожен щось втратив, але заради того, щоб досягнути єдиної мети. Єдина мета – не піднімати для населення тарифи. І це не є популізм, як багато хто каже, ну, ви граєте знову в популізм, не піднімаєте тарифи. Ні. Ну, я б це так не розцінював на цьому етапі. Ну, по-перше, до виборів місцевих точно ще далеко. І сьогодні не про популізм і не про вибори. Сьогодні про те, що якщо цю ціну збільшити, населення просто перестане сплачувати за комунальні послуги. І від цього програють всі. Ми не зможемо своєчасно розрахуватись. А, до речі, в меморандумі ми не змогли досягти угоди. І це той мінус, який ми маємо. Чим ми не задоволені? Так? Ми не задоволені тим, що компенсатор 4% ПДФО не покриває всі наші витрати. Ми це, я маю на увазі, мери. Хоча ми всі разом влада. Хоч державна, хоч місцева, ми влада. Для людей ми влада. Ми маємо збільшення ціни на бюджетному напрямку і для Славутича це вдвічі збільшення. Та й для інших міст не менше. Це більш ніж вдвічі збільшення тарифу на теплову енергію для бюджетних установ і організацій. Ми повинні знайти цей ресурс в середині міста, але ми не досягли ще однієї важливої мети в договорі на постачання газу. Безспірне списання боргів за газ залишилось. Тобто, якщо наше підприємство не своєчасно розрахувалось за газ, тут є для нас плюс, ми розрахунки, систему розрахунків змінили. Вже маємо навіть додаткову угоду на УЖКГ, вона надійшла в п'ятницю, про те, що сплата буде не попередня, а буде постфактум, але є чітко визначені дати. Тобто 15 грудня ми повністю повинні розрахуватись за газ, спожитий в жовтні. В жовтні, не в листопаді, в жовтні. Але якщо ми в грудні не розрахувались, то з рахунків все списується, що ми заборгували. Навіть в суд не треба йти. От цього ми домогтись не змогли, і це для нас мінус. Тому, коли я кажу незадоволені, ще й цим незадоволені. І коли ми кажемо, а давайте піднімемо тарифи населенню, там, до економічно обґрунтованих, а вони не заплатять. Що буде 15 грудня? 15 грудня підприємство залишиться без грошей, ми не виплатимо заробітну плату. Пункт відключення газу теж ніхто не прибирав за несплату. Ми можемо втратити газопостачання і взагалі зірвати опалювальний сезон. Тому тут велика відповідальність залишається сьогодні і за споживачами. Тариф не змінились. Шановні, будь ласка, давайте будемо сумлінними платниками. Ну, хоча б на рівень 90% вийдемо в опалювальний сезон, щоб не бути під цими ризиками. Ну і плюс, важко мотивувати людей, але плюс в цьому давайте користуватись інструментами фонду енергоефективності і утеплювати свої домівки. Це класний ресурс, який треба сьогодні використовувати. Коли у вас ще залишились, ну, будемо так вважати, що вони залишились кошти, бо тариф не підняли. Зрозуміло, що у людей цих коштів зазвичай немає, але прагнути до цього треба все одно. І ще одна складова важлива цього опалювального сезону, яку я бачу, це залучення альтернативної теплової енергетики. Бо сьогодні це вигідно всім. Ми готові працювати з нашими постачальниками теплової енергії, які в нас є по факту в Славутичі. Вони об'єктивно введені в експлуатацію, одні з них вже працювали декілька сезонів з нами, інші готуються до сезону. Давайте купувати у них теплову енергію. Це дешевше, ніж купувати газ. Перше, з ними можна домовлятись по умовах розрахунків. Це друге. І вони не можуть безспірно списати з рахунків УЖКГ кошти, їм треба все-таки йти до суду, хоча не хотілося б до цього доходити, хотілося б бути надійними партнерами. Це третє. Тобто це вигідна історія для того, щоб альтернативна енергетика запрацювала, принаймні в Славутичі, де вона представлена достатньо потужно. І ми сьогодні провели цей перший раунд переговорів, вони поїхали до себе в великий офіс з великим домашнім завданням, як розпочати роботу вже зараз. Не чекати 1 січня тендерів по бюджетній сфері, бо там є найбільший заробіток. Ну, ми рахували, попередній тариф для бюджетної сфери буде більше 4 тисяч гривень за тисячу кубів, і це більше, ніж вдвічі збільшення тарифу порівняно з минулим опалювальним сезоном. Для нас це важка ситуація. Якщо ми знайдемо хоч 10, а краще 20% економії в співпраці з
альтернативною енергетикою для нас це великий плюс. Ми зекономимо кошти платників податків Славутича для того, щоб забезпечити ту другу частину – компенсацію у ЖКГ, різниці в тарифі від того, який був в минулому році і який є об'єктивно сьогодні. Хоча б прямі втрати ми повинні компенсувати. Це буде справедливо по відношенню до нашого ж комунального підприємства. А ще є складова закон про реструктуризацію старої заборгованості на 7 років, з цим ми працюємо, і є всі шанси не допускати збільшення заборгованості, щоб ця історія з накопиченням заборгованості врешті-решт завершилась, і ми почали працювати на погашення заборгованості і вийшли на роботу хоча б в нуль, не з мінусовою рентабельністю, хоча б в нуль. От такі плани на цей рік, тому коли ви питаєте, чи є в мене впевненість, так, вона є, бо всі вийшли незадоволені. Мінфін каже, ми втратили 4% ПДФО, як ми будемо жити, і якщо ви спостерігали за Конгресом, то вже в кінці на пропозиції мерів щодо фінансування певних проєктів, президент зазначив, що ну, коли я чую, що дайте допоможіть, бо немає грошей на місцях, а потім повертаю голову в бік Мінфіну, то чую звідти відповідь, так грошей немає. Але треба ці гроші знайти для того, щоб забезпечити всі зобов'язання, що визначились. Чекаємо рішень про податковому кодексу, чекаємо рішення про державний бюджет на 2022 рік і будемо бачити, наскільки це працює, але я впевнений, що там буде все добре. В той же четвірок у програмі «Свобода слова» у Шустера мер Дніпра розповідав впевнено про це. Але через годину після дискусії опитування глядачів, які знаходились в студії, показали, що в це вірять тільки 20%, а 80% очікують, що не все буде так просто в цьому опалювальному сезоні. Така точка зору в більшості пересічних українців. Це абсолютно нормально, коли люди не довіряють владі. Влада – це зло. І я абсолютно щиро думаю саме так. Але по-іншому суспільство не навчилось жити. Без влади буде колапс. Ми самі обираємо собі владу для того, щоб вона створювала нам певні незручності в житті. Але ми на це погоджуємось, тому недовіра до влади, мені здається, це об'єктивна річ. А чому є впевненість у Філатова? Бо він безпосередньо приймав роботу в робочій групі вже на прикінцевому етапі. Якщо ми там декілька місяців в онлайні, потім вживу спілкувалися з офісом президента, я входив в цю групу на попередніх етапах, то він вже мав відношення до фінальної стадії, коли вже домовленість була з Нафтогазом, з Мінфіном, з Кабінетом міністрів безпосередньо. І це були торги певні. Це не торги в тому сенсі, що хтось торгувався за якісь гроші. Да? Це пошук компромісів і компенсаторів. І абсолютно правильно президент сказав, тут немає однієї і протилежної сторони. Тут всі з однієї сторони. Ми є влада в цій країні. Ми повинні зробити так, щоб людям було комфортно. Тому є впевненість у Філатова, є впевненість в мене, що ці умови будуть виконані. Ще раз повторю, через те, що всі незадоволені цим рішенням, бо у кожного залишились невирішені питання з його боку. І над цим треба працювати, і кожній стороні. І тут я не бачу загрози, що хтось не виконує свою умову. Чи буде важкий опалювальний сезон? Буде важкий. Буде важкий. Будуть різні речі. Ми не можемо передбачити все. Ми не можемо передбачити надзвичайні ситуації. Ми не знаємо, як будуть платити люди навіть по старим тарифам. Навіть по старим тарифам. Якщо така недовіра до влади, 80% там, у Шустера на передачі, да? Скільки з цих людей заплатить по старим тарифам своєчасно? А нагадаю, безспірне списання. А як будуть ТКЄ працювати, в яких грошей на рахунках не залишиться? Багато питань залишається відкрити. Дуже багато питань. Але разом з тим на частину питань ми дали відповідь. Ми розуміємо, які будуть правила гри в цьому опалювальному сезоні. Ми відтерміновуємо певну шокову терапію для людей, тому що люди до цього не готові. І ми, як влада, не зробили певних кроків для того, щоб людей до цього підготувати. По різним напрямкам. І в енергоефективності, і в принципі, в тих статках, які мають сьогодні люди, в збільшенні інвестицій, в піднятті економіки. От на цьому етапі треба шокова терапія, щоб люди могли впровадити різні заходи і споживати набагато менше. Ми дуже багато споживаємо теплової енергії. Відверто, дуже багато. Ми не заощадливі в споживанні всього. А низькі тарифи або непідняті тарифи не спонукають і не мотивують це робити. Це треба буде ще пережити в майбутньому, але сьогодні точно не на часі. На Конгресі було розглянуто і питання про вивезення сміття з міст і полігонах. З огляду на те, що це питання досить болісно вирішується в Славутичі, що корисного з почутого ви підкреслили? Питання було про управління відходами.
І сьогодні в Україні це питання стоїть дуже гостро. І я відчуваю, що ми навіть не усвідомлюємо, наскільки гостро воно буде стояти в найближчому майбутньому. Тому що питання екології, питання поводження з відходами в світі стоїть. Ну, то, наприклад, Німеччина, в якій щойно відбулись вибори. Да? Ключовим моментом, ключовим меседжем на виборах це була екологія, це було навколишнє середовище. Ми ще цього не усвідомлюємо. А Україна захоронює, не переробляє, більше 90% відходів. Сьогодні під звалищами зайнято території, ну, про це мав міський голова Житомира Сергій Сухомлин, більше, ніж територія Житомира. Тобто ми не маємо одного Житомира в Україні через те, що в нас сміттєзвалище. І ми не переробляємо ці відходи. А знову ж та ж сама історія в економіці. Ми не спонукаємо тих, хто цим займається, в тому числі і місцеву владу, для переробки. Для того, щоб ми залучали інвестиції, сьогодні готові заходити в Україну в переробку сміття, в великі сміттєпереробні заводи, в формуванні іншого підходу до взагалі поводження з відходами. Ми маємо сьогодні 10 умовно євроцентів за тонну захоронення податок. В Європі він найменше 10 євро, в 100 разів більший. І треба розуміти, що в наступному році, скоріш за все, ми будемо мати такий самий податок, який зросте в 100 разів, бо іншого немає для України. Нам ніхто коштів зовнішніх не дасть. Ми повинні їх збирати внутрішні і стимулювати сортування відходів, стимулювати переробку відходів, перейти врешті-решт до РДФ палива, тобто палива, яке виробляється з відходів, може використовуватись в опаленні. От той самий Житомир наводив приклад, в них будується зараз сміттєпереробний завод, і вони будуть готові на 30% забезпечити опалення міста з РДФ палива, яке виробляється з відходів. От цим треба шляхом іти. І те, про що ми сьогодні дебатуємо в Славутищі, про норми накопичення, про все інше, я думаю, це відійде на задній план, коли ми отримуємо стократне збільшення податку на захоронення. Нам треба буде думати, куди вивозити відходи, щоб не захоронювати їх на нашому звалищі, а шукати той завод, який буде переробляти. І я думаю, тут буде співпраця із містом Чернігівим, бо вони є потужним виробником відходів. Сьогодні в Славутичі будувати завод не має жодного сенсу, жодний інвестор на це не піде, бо обсяг наших відходів замалий. Повинен бути регіональний завод по переробці, ми туди повинні відвозити свої відходи, можливо, забирати звідти паливо. І рахувати, скільки це буде коштувати в економіці для Славутича, для кожного славутичанина, який ці відходи генерує. А ми всі їх генеруємо. Щодо безпосередньо Славутича, ну, ми всі знаємо, що сесія відбулась, комісія дала свої висновки. Сьогодні ми працюємо далі, наступний крок. Комісія попрацювала з документами, дуже якісно попрацювала, ми їх аналізуємо. Будуть відповіді на всі питання, які поставлені. Але разом з тим ми працюємо і в іншій площині. Створена робоча група, залучені активні мешканці. Це буде максимально прозорий відкритий механізм. Ми ще раз переміряємо всю кількість відходів, яку генеруємо, щоб бути чесним один з одним. От і все. Перевіряємо, далі виходимо на коригування, на виправлення помилок. Це навіть не коригування, якщо будуть такі помилки. Змінюємо тариф, перераховуємо його з самого початку застосування. Домовленість саме така, але треба почекати шлях пройдений по перезамірам відходів, скільки генерується, і тоді ми можемо вийти вже на фінальний діалог. І до кінця цього місяця, сподіваюся, це питання буде вирішено. Скоріше за все, воно не сподобається знову всім сторонам. От я кажу, це найкращий результат переговорів, коли всі не задоволені, бо іншого просто бути не може. Коли одна з сторін задоволена, це хтось когось надурив. Да. Так не буває, так не повинно бути. Тому, скоріш за все, тариф буде якимось чином змінений. Є варіанти його зміни і через бюджетне фінансування, в тому числі на утримання полігону, а він наш муніципальний, його треба утримувати в належному стані. А повертаючись до того, що було на Конгресі, увага до цього буде в найближчим часом дуже прискіплива. І вийти на порозуміння з мешканцями, які все одно повинні сплачувати за те, що вони генерують, як відходи. От і все. Але повернемось до початку опалювального сезону у нашому місті. На одній зустрічі ви назвали цифру 11 жовтня. Сьогодні ви її підтверджуєте?
Бо холодно. Такий стриманий оптимізм. Давайте, щоб мене не ловили на слові, а обіцяв вже, бо мені вже телефонували з Чорнобильської атомної електростанції, де я казав, що планується до 4 жовтня завершення ремонту труби, і ми почнемо гарячу воду давати. Ну, на жаль, технічно не встигли, працюють і сьогодні. Наступна оптимістична дата ми маємо п'ятницю, коли ми хочемо почати розпалювати нашу котельню, і, звісно, гаряча вода почне циркулювати в наших мережах. В такому режимі вони пропрацюють 3-4 дні, для того, щоб потім спокійніше запускати тепло в наші домівки. Ми готуємо розпорядження міського голови про початок опалювального сезону з 12 жовтня. Це не означає, що 12 жовтня всі будинки будуть вже запаленням. Це означає, що ми стартуємо технічно в процесі, і декілька днів нам знадобиться для того, щоб його провести і завершити. Ми будемо давати заявочку сьогодні вже на зміну шайби на зимову, і на 12 жовтня ця зміна повинна відбутися. Паралельно працюємо з альтернативниками про те, що я казав, і якщо вони включаться в роботу раніше, то ми раніше почнемо підключення будинків. Поки дати такі. Але знову ж таки кажу, тут є певні ризики, і треба набратися терпіння, і вибачаюсь тому, кому холодно, а мені самому інколи холодно, бо я така сама людина, і в мене так само є сім'я і діти. Ми теж використовуємо електричні обігрівачі сьогодні. Це міжсезоння, його треба перетерпіти для того, щоб далі війти в опалювальний сезон і вже працювати більш-менш спокійно. Щоб він пройшов без катаклізмів, без зривів, як технічних, так економічних, юридичних, фінансових і всіх інших.